Щодня на Рівненській АЕС здійснюється чимало перевезень вантажних та пасажирських. Окрім автобусів, які везуть працівників станції на роботу та з неї, для переміщення персоналу використовують і службові легкові автомобілі. Щоб максимально спростити та полегшити процес замовлення автівок, у промислову експлуатацію на підприємстві впровадили програмне забезпечення під назвою «Диспетчеризація легкового транспорту». Його розробили на основі проєкту «Система контролю управління транспортом». Працівниці служби надійності, ресурсу та продовження експлуатації – учасниці 5-ї групи спеціального кадрового резерву Галини Мацюк. Мене зацікавила тема диспетчеризації. Я часто користувалася цією послугою. І для того, щоб зрозуміти, що ця тема є актуальною, я представила її на конкурсах наукових доповідей, де отримала схвальні відгуки і, відповідно, підтримку від керівництва, ну і від журі. За одну робочу зміну відділу диспетчеризації транспортного цеху доводиться обслуговувати близько 100 заявок, що надходять від різних підрозділів підприємства. Раніше, щоб викликати службове авто, необхідно було зателефонувати диспетчеру, котрий в ручному режимі записував маршрут і скеровував за ним транспорт. У свій час було багато скарг, тому що багато дзвінків, телефон один, диспетчер не співає опрацьовувати замовлення. Зараз користувач, коли йому виникла потреба, може створити заявку, відповідно керівник погодити. Тобто після впровадження в роботу програмного забезпечення на оформлення заявок стали витрачати кілька хвилин. З'явився ефективний зворотній зв'язок із диспетчером. Замовник бачить марку, колір та номер машини. Також зменшилась кількість паперу, який раніше використовували для формування заявок і ведення різних записів. Маючи цей інструмент в руках, всі ці записи перейшли в електронну форму. Проєкти такого типу цікаві тим, що вони охоплюють максимальну кількість користувачів нашої інформаційної мережі. Ми намагаємося зробити такі додатки максимально зручними. За 4 місяці інженер-програміст Служби інформаційних технологій РАЕС розробив програмне забезпечення та втілив проєкт у життя. Сергій Тотовицький дослідив усі нюанси роботи диспетчерів і алгоритм дій працівників, які замовляють службові авто. З технічної сторони проєкт не викликав певних труднощів, але мені хотілося, щоб проєкт був зрозумілий для користувача, а також для диспетчера, тому що для диспетчера важливо моніторити всі заявки, які подають для нього, і для користувача важлива простота замовлення самих транспортних засобів. На Рівненській АЕС завжди підтримують ідеї молодих працівників, спрямовані на розвиток підприємства. Цей проєкт передбачає декілька етапів діджиталізації, тому розробники не зупиняються і вже планують впроваджувати у життя нові ідеї. Навіть після того, як дана програма була введена в промислову експлуатацію, ми все рівно працюємо над опрацюванням пропозицій працівників. В плані покращення її роботи, покращення інтерфейсу, на підставі неодноразових звернень наших працівників, ми плануємо на платформі даної програми розмістити графік руху автобусів. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТСГ РАЕС для 12-го каналу.